Параграф 14. І слава і воля або українське козацтво в народній пам'яті. Хто такі козаки? Перші відомості про українських козаків у писемних джерелах датують 1489 року. На вільних степових землях Південної України козаки закладали свої господарства зимівники. Особливо приваблювали козаків багаті на рибу і дичину, а до того ж родючі землі за Дніпровими порогами. Власне, тому українських козаків називали запорізькими. Життя в степу було сповнене небезпек. Захищаючись, козаки будували земляні укріплення та укріплення із січених дерев'яних колод січі. Попервах невеликі січі існували, напевно, у багатьох місцях, і лише згодом утворилась одна головна Запорізька Січ-фортеця. Місце розташування головної січі змінювалося. Ви вже знаєте про те, хто коли і де спорудив першу Запорізьку Січ. Погортайте сторінки підручника і знайдіть ім'я діяча, з яким пов'язана ця подія. На Січі постійно перебувала козацька залога. Більше ж запорожців мешкали в зимівниках, а на Січ приходили за відповідним сигналом, адже саме із Січі козаки вирушали в похід. Січ була також місцем, де запорожці обговорювали найважливіші питання свого життя. Такі зібрання називали радами від слова радитися. Козацькій раді належала вся влада. Право голосу на ній мав кожен запорожець. Такий спосіб влаштування життя громади називають республікою. Ось чому Запорізьку Січ учені визначають як козацьку республіку. Козацька рада виносила ухвали про війну та мир, військові походи приймала чужоземних посланців або відправляла козаків до інших держав, карала винних тощо. На раді козаки обирали собі керманичів козацьку старшину, кошового атамана, суддю писаря осавула обозного. Чому всередині XVII століття розгорілася національна визвольна війна? Хто її очолив? Від 1569 року майже всі українські землі опинилися під владою Польщі. Загортовано в битвах козацтво, збройна допомога якого не раз ставала в пригоді польському королю, сподівалася на поступки з боку влади. Король же прагнув контролювати козацтво, тому вдавався до заходів, щоб обмежити його права. Утиски церковного життя, судочинства, освіти, мови відчувало все українське населення. Це не могло не зумовити обурення і протести. У 1630-х роках одне за одним спалахували проти польські повстання козаків. Зважаючи на розмах і підтримку населення, ті виступи не досягли мети. Українці й надалі лишалися на власній землі безправними. Тому, коли 1648 року почалося нове козацьке повстання проти панування Польщі, його підтримали не тільки селяни і міська біднота, а й Духівництво та заможне міщанство повстання швидко перетворилося на всенародну війну, яка тривала 10 років. Історики називають ту війну національно визвольною. Очолив національно визвольну війну Богдан Хмельницький. Майбутній гетьман здобув добру освіту, володів українською, польською, латинською, турецькою і татарською мовами. Уже в 1620 році бився проти турків, брав участь у козацьких повстаннях 1630-х років. Від середини 1640 років активно готував повстання проти Польщі. Напередодні воєнних дій Богдан Хмельницький відправив посольство до Кримського хана Іслама Герея III. У Бахчисараї українські посли уклали угоду про військову допомогу у війні проти Речі Посполитої. Чому національна визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького вважають найвизначнішою подією козацької доби? Перша битва національна визвольної війни сталася в урочищі жовті води. Польська армія в ній зазнала поразки. Подальші переможні Корсунська і Пилявецька битви закріпили успіх українського війська. На початок листопада 1648 року велика частина українських земель була визволена з під польської влади. На визволених землях упроваджувалися козацькі порядки, що означало утвердження Української козацької держави. Називалася та держава військом Запорізьким. Вища влада в ній належала гетьманові. Проте найважливіші ухвали виносили на загальній військовій раді. Керувати державними справами гетьманові допомагала генеральна старшина. Писар, обозний, двоє осавулів, двоє судів. Столицею козацької держави за часів Хмельницького було місто Чигирин. А зараз у Чигирині створено національний історико-культурний заповідник Чигирин. До складу заповідника належить, зокрема, музей Богдана Хмельницького. Зібрання музею налічує близько двох тисяч експонатів. Серед них унікальна археологічна колекція речей XVII століття, козацька зброя та спорядження, монети, твори українського мистецтва на козацьку тематику. У музеї зберігається багато предметів, які за козацьких часів використовували в побуті. Це горщики, глечики, миски, кухлі, пічні, кахлі тощо. Козацька держава гетьманщина створена в результаті національно-визвольної війни, проіснувала більше як 100 років. У 1760-1780 роках російський царат у ті роки гетьманщина підпадала під владу Росії, ліквідував гетьманство. А козацькі полки перетворив на полки російської армії. У 1775 році було знищено і останню Запорізьку Січ.